Шановна громада, дивіться, я так як на виборчій кампанії обіцяв, я звичайно не всюди встигаю, тому що в нас 6 районів і плюс робота в самій раді забирає дуже багато часу. Але я їжджу і хочу чути ваші думки, ваші питання і готовий на них відповісти. Тому, будь ласка, в кого є які питання, задавайте, я готовий відповісти. Можна? Да, будь ласка. Давайте так. Ми за вас голосували. Чесно. У списку ми искали, де слуга народу. Это вы. Мы вас не знали. Вы тут нас не приезжали. Ничего нам не обещали. Мы слухали только Зеленского. Понимаете, ну Зеленское, то, ну, чтобы не было Порошенко. Это все понимают. Я тоже за вас. Хотя бы Так, ваше мнение. Вот медицину мы сегодня гробим. Ваше мнение, вы можете как-то повлиять? Вот Зеленский собирает сегодня специалистов большого уровня, допустим, директоров там институтов и все остальное. 242 опорных пункта. Это гайвер. Ну вы представляете, что вы делаете с населением? Паша, вы можете как-то повлиять? Дивіться, відповім. Дивіться, зараз на сьогоднішній день я не буду приховувати, є, звичайно, проблеми і в освітній реформі, і в медичній. Тому що шляхом проб і помилок досягаються якісь результати. Зараз, станом на сьогодні, є певний шлях, який намальований. Да, він складний. Це шлях опорних шкіл, опорних медичних закладів, да? Амбулаторії і так далі. Чому це робиться? Тому що ну, при всьому бажанні в кожному селі неможливо тримати медзаклад. Це фінансово ну, просто неможливо. Розумієте, потрібно от в країні, зрозумійте, в країні у нас, у всіх, ми всі одна країна, один народ. У нас є певний кошельок, в якому є певна кількість грошей зараз, на даний момент. Ми хочемо, щоб було краще, над цим працюємо. Але ми мусимо виходити з того, що ми маємо. Ми маємо дефіцит бюджету не тому, що влада зараз до цього привела, а тому, що він переходить з року в рік вже дуже багато років цей борг, який складає він з мінусом, але ми свідомо цього не приховуємо, тому що ми показуємо, що треба ці діри закривати. Це все запозичення попередні і так далі. Ну не важко. Я веду до того, що оптимізація медичних закладів, вона болісна, я розумію. Ми будемо над цим працювати. Ви будете, наприклад, якщо у вас буде якісь конкретне питання по конкретному населеному пункту, щоб ситуацію виправити. Я вже казав, завжди кажу, зверніться до мене, зберіться, зробіть колективне звернення. Ми разом будемо це просувати. Я не можу бачити в кожному населеному пункті проблеми по медзакладу. Розумієте, з Києва цього не видно. Для того є ви на місцях. Я готовий комунікувати. У мене є комунікаційні всі для того моменти. На сайті Верховної Ради сьогодні підходила жінка, я пояснював вже. Є телефони моїх помічників. Якщо, наприклад, є у вас Побузька громада, зараз ОТГ буде, да? Це ж абсолютно не складно прийти, зробити колективне звернення по якомусь питанню. Наприклад, що ви хочете, щоб, наприклад, тут було так-то і так-то з медзакладом, або так-то зі школою. І я абсолютно не проти, ми ж будемо це просувати. Зараз поки що воно йде по загальному концепту на всю Україну. Так, да, трохи пробуксовує, але складно. Але це все також дуже фінансовий результат на це впливає, розумієте? Треба спочатку, щоб, я казав це і на виборах, і зараз кажу, для того, щоб все це реалізовувати, потрібно, щоб держава Україна почала заробляти більше грошей, або щоб сюди прийшла інвестиція. Коли вона прийде? Коли будуть всі одинакові правила для всіх? Станом на сьогодні, я не знаю, може хтось в залі може мені сказати, у когось є інформація, але ця влада відрізняється тим, що в вищих ешелонах влади немає станом на сьогодні ні по президенту, ні по іншим вищим посадовим особам держави ніяких корупційних скандалів. Ніяких. Ні, та що, давайте по одному, просто щоб не було. По Зеленському. Який корупційний скандал? Скажіть мені просто, я готовий вислухати, я ж задаю питання. Вчителям мали підняти за зарплату, відмінили. Дивіться, я би хотів, щоб ви мені задавали питання як людині, яка займається законотворчістю. Я не є виконавча гілка влади, розумієте? Я не встановлюю вилку зарплат вчителям. Я би дуже хотів, щоб вона була більша, повірте. Я би дуже хотів, щоб вона була більша. І так само хотів би, щоб вона була більша для медиків. Будь ласка, запитайте.
зараз от жінка. От у нас поселок, видите, небольшой, но очень много людей по хеловиту. Так, бачу. Доступні ліки. От у нас работает задавали питання сьогодні. Три аптеки. І ні одна не отпускають эти лікарства. А ви задавали це питання своїй місцевій владі? Що вони на це відповідають? Я задавала. Написала заявлення на горячу лінію. Ну, Калітеєвська прийшла в Берлін. А я нічого зробити не можу з аптеками. Ну, дивіться, я в силу того, що я працюю зі всіма керівниками РДА по нашому округу, я буду бачити Галімбієвського, я це питання йому обіцяю, що я йому задам. І вам потім відповім. Тому що я зараз про іменно цю ситуацію, чому доступні ліки не доходять в Побузьке, я вам відповісти не готовий, бо я просто цієї ситуації не знаю. Я це з'ясую. Давайте по одному, будь ласка, бо то не чути тебе. Послухайте, нас дуже просто. Послухайте, у нас дуже простий зв'язок. Я от всій громаді говорю. Є сайт Верховної Ради України. Якщо ви самі не можете, то може хтось вам допоможе. Там є дані всіх депутатів, і мій, зокрема, так само, і почтовий адрес, і електронний. І знають от хлопці телефони моїх помічників. Друзі, ну при всій повазі, всі, в кого є бажання мене знайти, мене всі знаходять. І ми всім відповідаємо. Ми нікому не відмовляємо. У нас за перших 3,5 місяця роботи було більше 500 звернень, на які ми відповіли на всі. І так чи інакше реагували. І переадресовували, і намагалися людям допомогти. І ми відкриті до вас, ми готові, щоб ви приходили. Просто, дивіться, ви ж теж зрозумієте, депутат – це не чарівник. Я не можу махнути чарівною паличкою і зробити зразу, щоб стало добре жити. Я так само бачу цю проблему, вона комплексна. І у світі, і в медицині. Її треба рішувати. Це не питання одного дня. Ми працюємо над цим. І з вашою допомогою будемо працювати. Якщо ви бачите проблематику, я вам буду вдячний, що ви будете про неї мені говорити. Юрій Жаль, Віктора Юрковича, ваше мнение, от закривають канали, так? Бідна бабка, де їздять деньги, 2000 получає, платить 1000 за квартиру. Ну, я наскільки розумію, що це стосується тільки власників супутникових антен, так? Да? Тому що, чи АТЕК ваша не показує? АТЕК 2 стоїть 1000 гривень. Прошу? Де 2 стоїть 1000 гривень, де їх взяти ці? Де їх взяти? І то через раз селі, в селі. Антиукраїнська політика. В селі, в неї не йде. За те 2. Вона під своїми руками, це говорити за реформу. Послухайте, своїми руками ми покрили кришки. З кожного кармана вийняли скажені руки. Тепер за те 2. Влазять по кришам, добре там, значить, дири, вже починають тихати, ніби зробили, зараз буде речити. Ну, я з вами абсолютно... Заготовлені рідні українські наші канали. Нема каналів, нема каналів. Шановні друзі, дивіться, я абсолютно з вами згоден, бо мені так само прийшлося для того, щоб зараз підлаштовуватися під оці всі новації, мені так само прийшлося тратити гроші і купляти новий тюнер для того, щоб встановитися. Я знаю, наскільки я знаю, це питання зараз піднімається на найвищому рівні. Я думаю, що воно все-таки буде зміниться на краще для людей, тому що дійсно якось ненормально, що люди постійно мають купляти якесь додаткове обладнання і платити гроші для того, щоб отримати інформаційні послуги від своєї ж держави. При тому, що російські канали не йдуть закодовані. Ну, це питання, я вам обіцяю, це питання я також підніму, і воно вже підняте на вищому рівні. І Зеленський про це вже говорив, що з цим будуть розбиратися. Це було, скоріш за все, що це була чиясь ідея, не до кінця доопрацьована. Ніби було правильно, тому що це була уніфікація з загальноєвропейським медійним простором, але для нас воно в наших реаліях, напевно, дійсно не підходить, не на часі. Тому це питання, обіцяю, що піднімемо це питання і будемо це питання переглядати. Ну зараз, якби, зрозумійте, якби я міг один ці питання вирішувати, то можна було би це прискорити. Да. Як тільки новий рік пройде, значить у нас ліки України, постійно це блокується голова. А чому блокується? Я пройшла 5 аптек. Вони не хочуть брати ці рецепти, пише наша лікарня виписує, тому що Головань, це до Голімбієвського, не фінансує в повному обсязі. І в аптеках ж вона продає, їй треба потім буде повернути. Оце саме головне.
суглуванського кабінувати. Слідуюче, чим зараз, про що зараз б'ється? В минулому році було 32 чоловіка інсулінозалежних. Сьогодні вже 20, на следующий год вже буде 10, вже вибір, все. Значить, для того, щоб отримати інсулін, привозили сюди наші рецепти, якось аптека там одержувала ці інсуліни, і ми брали. Тепер треба їхати в Голобань. Там, значить, посидіти на прийомі у лікаря. Вона, значить, вона випише направлення, щоб я здала аналізи. Я жду аналізи, мені зробили, я йду опять до лікаря, вона випише рецепт із районної больниці. Ідеш на туди ті поправки, де адміністрація. Так. Де вже лише інсулін, якщо є, то нема, то все приїжджати. Дивіться, я вас почув. Я обіцяю вам, що я Глімбєвському обов'язково це питання задам. Я його буду бачити, я йому це питання передресую і задам. Але у мене до вас зворотні питання. Ви вашому місцевій владі, ви задавали питання, чому так відбувається? От давайте, от є хтось сьогодні з керівництва? Ви можете щось прокоментувати з цього приводу? Коли ви були самостійні, коли так була наша лікарня? Це головний лікар. Ми були самостійні, наша лікарня була участкова, у нас всі ці послуги надавалися хворим. У нас видавався і інсулін, ми виписували, лікарня получала, у нас всі були доступні ліки в наших аптеках. Тепер ці аптеки приватні всі, вони не фінансуються так, щоб була ця в них програма «Доступні ліки». І люди, і все Голованів собі на себе взяв. Ви ж знаєте, що... А що означає «взяв»? От я не розумію цього. Голованів на себе взяв. Ви можете мені пояснити, якщо ви профільні спеціалісти, що означає «взяв»? Ну, як це сталося? Ну, як були, поступали в лікарню ліки і перестали, чи? Ми всі, коли ми ще мали силу, і нас все було в нашій державі. Тепер ця наша медицина зажована, у нас є первинна ланка, це сімейні лікарі, у нас є вторинна ланка, це лікарі, окуліст, гінеколог, ні, окуліст у нас немає, гінеколог, хірург, рентгенолог і давайте невролог. Про доступні ліки. Що сталося з доступними ліками? Прошу, не фінансую. Я мав предмет розмови, наприклад, сьогодні. Не фінансую. Ольга Леонідовна, якщо можливо. Ольга Леонідовна, це головний лікар Бабуської лікарні. Да. Філіал, філії, да, Голованівської районної лікарні. Значить, якщо я не помиляюся, то це звучить так, що Голованівськ, в тих аптеках, які знаходяться в Голованівську, вони знаходять можливість компенсувати вартість ліків, які йдуть за державною програмою на свої аптеки. На Бабуські аптеки вони таких можливостей не знаходять. Я правильно зрозумів? Все. Ну, дивіться. Я вас зрозумів, дивіться, ну, одним словом, давайте зійдемося на думці, що я вам обіцяю, я це питання сьогодні ж підніму з Глімбєвським, буду знати, да? І повідомлю, як мінімум, через хлопців вам результат, тому що або наступного разу, коли приїду. Тому що для мене це взагалі новина, я не розумію, чому доступні ліки мають не доходити в якийсь один з населених пунктів, звичайно, це не... Я з вами тут абсолютно згоден. Я з'ясую цю ситуацію і доповім вам, шановна громада, що відбувається. А взагалі, якщо така ситуація відбувається, я ж казав, дивіться, дуже простий механізм, ну просто не вистачає людям ініціативи. І де ти берете за руку вашого мера, якщо така ситуація відбувається, або ще якось, я не знаю, ви можете заставити людину, яку ви вибрали, щоб вона на вас працювала? Чи як? Не можете? Чому? Що мішає? Не піддається. Ну, значить, треба міняти мера, так? Згодні? От будуть вибори ОТГ, будете мати шанс вже вибрати правильно, щоб, я так зрозумів, що з цим помилилися, так? Ясно. Добре, я обіцяю вам, що я це питання задам. Зараз давайте наступне. О, там хлопець в кінці зали, я перепрошую, ви наступне. Тільки підійдіть сюди, бо це не чути нічого. Ви всі сіли ззаді, не бійтеся, підходьте. Будь ласка. Я хотіла вам сказати, в 16-му домі, Первомайська 16-6, кришу зірвало, ще в якому це місяці, скажіть, літом зірвало. Пішла до начальника посовету, написали заяву, щоб вони взяли ту кришу,
таке це стихійне бідствие. Це не то, що ми винуваті. Це... І що? Позвонила я з гарячої лінії, а на гарячу лінію позвонили до прокурора. Він мені каже, через вас мене чуть з роботи не зняли. Підождіть, а криша то що? Її так ніхто й не зробив. А є хтось з комунальників сьогодні? Немає, Немає нікого. Друзі мої, дивіться, я вам знову ж таки, хоч є хтось, да? Можете прокоментувати щось з цього приводу? Бачите, як конструктивно зараз вирішимо багато питань, зразу на місці, як мінімум. Але, друзі мої, дивіться, ці питання, отакі, як ви задаєте, да? Це пряма компетенція вашої місцевої влади. Пряма компетенція. Ну, будете мати можливість осінню змінити. Так, він мені сказав, прокурор мене чути. Зараз от людина пояснює. Ви представтесь, будь ласка, і скажіть. Доброго дня. Перловський Олександр, я керівник ЖКХ Арбасарів. А криші ж не твої. Ясно, я відповідаю тільки за наружні сеті і водовідведення, водокомунікації. У нас є керуюча фірма «Джилсерж». Ну, так що, я так розумію, що люди не справляються з витиманням зору? Ну, друзі мої, дивіться, знову ж таки, я тут можу сказати тільки наступне. Якщо... Шановна громада, якщо вас не влаштовує то, як вам надаються послуги місцевою владою, то одна стає один простий рецепт. У вас буде можливість цю владу змінити місцево на місцевих виборах в жовтні 2020 року. До цього я вас і закликаю. От і все. Я інвалід труда 72-го року, але я повчитися не можу, бо тому що я не можу нічого взяти. Мені з піромасту написали бланк, такий, щоб вони дали мені, больниця наша, воно Ольга є, Леонідовна, щоб вони мені виписку написали історію болезні. Вони мене 2 роки не лікували. Понимаєте це? Можна? Я дуже вибачаюсь. Ми хочемо просто ще раз наголосити на тому, що у нас сьогодні збори громадської організації «Побузька громада». Ми розуміємо, що дуже багато питань, яких необхідно вирішувати. Давайте, напевно, ці всі питання, і якщо необхідно, то ми до цього підключимося. І ми ці всі питання задамо тим людям, які повинні це вирішувати. До нас приїхав народний депутат, ну це не його повноваження, це не його рівність. Є місцева влада, є ЖКХ і так далі. Я розумію, що це дуже складно, але ж ну що ми зможемо? Давайте будемо вже звільняти людину, відпускати, тому що в нього, ну якщо можна ще, тільки так, кратко, якщо можливо. А тепер я скажу, я пішла до Шеремета, Лаванівського міністерства, щоб вона мені виписала лікарську, те, що мені положено, хай кажуть. І вона мені так із 19-го року нічого не виписала. Ну, от хлопці, можуть вам, підійдіть от до хлопців, це питання компетенції місцевої влади, це треба напружувати чиновники, щоб вони виконували свою роботу. Та я вже до цього, як скажи, Голованівська дзвонила. Я зрозумів вас, підійдіть до хлопців, вони вам поможуть. Давайте наступне питання, будь ласка. Доброго дня, мене звати Віта, я жителька села Капітанка. Я що хочу сказати одним словом, що коли Андрій Іванович говорив, я відчувала таке почуття, назвала би його щастям. Але до того щастя ми з вами знаходимося ще в такому інкубаційному періоді, коли нам ще треба дожити до того жовтня, пережити всі наші проблеми, і ми їх щодня стикаємося і вирішуємо. Я зараз формулюю запитання. Дивіться, на протязі півроку ми маємо проблеми з місцевою владою села.
села Капітанка. Я особисто, ну, я жителька Капітанки, працюю в будинку культури. І на протязі півроку я стикаюся з проблемами, які нам треба вирішувати, а ми не можемо їх вирішувати, тому що це компетенція органів самоврядування. З часу листопада місяця, да, у нас створилася ще одна така робоча група, десятка, да, яка вже якби робоча група ОТГ. Це нормально, ми за це боролися, але і вона також на сьогоднішній день не працює. Дивіться, моє питання полягає в тому, що, наприклад, за моєї цікавості я була присутня на місцевих сесіях в 19-му році. Зараз зрозумієте, чому я так кажу. В 19-му році, в кінці року, приймалася на сесії рішення щодо виділення 50 тисяч на потреби будинку культури. Для нас це дуже великі гроші. До цих пір ці гроші не прийшли. Я зробила відповідні запити, відповідно, від депутатів, сільський голова, районний голова, повідомила всі гарячі лінії, звернулася письмово. От ви кажете, чи ви звертаєтесь? Да, ми звертаємось. Але до сьогоднішнього дня ніхто мені не написав, де ці гроші, як їх знайти. І в мене питання до вас стоїть так. На сьогоднішній день, до отого щастя, в яке ми прийдемо з Андрієм Івановичем, ну, стосовно того, що ви сьогодні розказали, це так буде. Як нам дожити до жовтня? Чи є такий механізм контролю за місцевою владою прямо сьогодні? Тому що є три виконавчі органи, які на сьогоднішній день мають займатися цими ділами і контролювати самі ж себе. Тому що вони входять у всі три виконавчі органи, це одні ті самі люди. Це виконком, депутати і робоча десятка. Тобто, щоб ви понімали, говорити нема з ким. І всі звернення далі, вони також блокуються сільською радою. Сільська рада натомість на таку активну участь впливає негативно, їм це не подобається, і починають якось призупиняти такі наші активні дії. Тому в мене до вас ще раз сформулюю коротко. Чи є на сьогоднішній день, чи це можливо, до жовтня, щоб ми мали такий контроль за місцевою владою, куди ми могли звернутися і, наприклад, зробити аудит сільської ради на тих 50 тисяч, на тих 130 і на інші якісь сфери, куди виділяються кошти. Ще одну секундочку. Щодо того, що ви показали тут ці перспективні програми, я хочу сказати, що я впевнена і знаю особисто те, що ці програми, половину з них, працюють на сьогоднішній день в межах сільських та селищних рад. Вони працюють, але ми з вами про це не знаємо. Не знаємо чому, тому що сесії сільської ради, я буду говорити про Капітанську, ви собі думайте про свої, відбуваються в закритому режимі автоматом в секунду, як тільки ти туди приходиш. Понімаєте? У мене питання виникає зразу автоматом в секунду. А що ви скриваєте? Я за закритими дверима зачинилися зсередини, я з директором будинку культури, не можу говорити з ними, але ми все чуємо. Відбувається розподілення коштів, де навіть не відповідає кількість депутатів, які, тобто навіть сесія з порушенням проводиться. Я про це повідомила. Я вчора, ми говорили, я доводила. Тобто, якщо ви можете коротко нам дати якісь рекомендації, настанови і допомогу, ми будемо дуже вам вдячні, і жителі Капітанки, вони тут присутні, також будуть вам вдячні. Дякую, вибачте, що... Дякую за питання. Як до вас звертатися? Вітаю. Віта, Василь. Просто Віта, да. Пані, та дивіться, в мене знову ж таки відповідь і рецепт, як це все вирішити, як ви кажете, дожити, є абсолютно простий. Будь ласка, ви от написали, я хто? Народний депутат України 101-го округу. Ви написали всім, вони не відреагували. Напишіть мені. Я вже напишу вам. Напишіть мені, але дивіться, сформулюйте конкретно. Я це питання, знову ж таки, кажу, проста схематика, я це перекладу на депутатське звернення, на яке ніхто в державі України, ні один чиновник не має права не відповісти. Ніхто. І він на протязі 15 днів, ми як мінімум дамо звернення, в якому попросимо надати нам відповіді в цифрах, у діях, в... Ну, нехай нам пишуть, ми перевіримо, звернемося паралельно в прокуратуру, ну, а механізм прийти когось інакше, я не знаю, нема механізмів інших, крім законних, давайте будемо рухатися в правовому полі. Я готовий, напишіть мені, я готовий, я абсолютно нікому не відмовляю в тому, щоб відреагувати на звернення людей. Абсолютно, у мене такого немає, щоб в мене люди жалілися, що їм не прийшла відповідь або не було реагування. Є інше питання, не все я можу зробити.
Ви мене зрозумійте, я ж не всесильний, я просто законотворець, який сидить і пише закони і за них голосує. І ще по в міру своїх можливостей і їжджу на округ і намагаюся вирішувати питання округу. Розумієте? Тому що я мажоритарщик, як я маю це робити. Хоча це остання мажоритарка, яка була на цих виборах, ви вже знаєте, так? Що наступні вибори будуть по партійним спискам. І тоді взагалі там буде ситуація, ну, подивимося. Ну, я до вас приїжджав, я тут бачу людей ще на виборах, я приїжджав сюди, і в нас була зустріч, я тут пізнаю тих, кого на тій зустрічі бачу. Тому я не перше з вами. Просто тоді, напевно, ви були зайняті, не змогли прийти. Ну, от зараз побачилися, ще побачимося. Все нормально. Я в доступності, так що повірте, головне бажання, і ми можемо співпрацювати спокійно. Прошу. У 2000 я чого вийшла, тому що це питання. Ми кілька разів зверталися до селищного голови, щоб він зібрав скок. Ні, глупо. Причому було письмове звернення. Нема сходки совершенно. Дивіться, я ж друзі. Ми от насправді всі ваші питання, вони по суті подібні між собою. Проблематика у місцевій владі. Так? Я вас правильно зрозумів? Ви не задоволені тим, що відбувається і як на вас реагують. Ну знову ж таки, ми повторюємося. Зараз поки що будемо шляхом звернень і реагування на них тиснути, а осінь у вас буде право вибору зробити. Я хочу надати інформацію, тому що жителі селища. Значить, у 2018 році по рішенню Кабінету міністрів була організована на базі ЖКО роз'єднали, організовано, це ви знаєте, компанія, яка обслуговує прибудинкові території і внутрішні будинкові території. Значить, виграв такий у нас Богдан Олегович Бойко. Значить, у нас натуральний час він зараз не має людей, в нього в штаті не числяться, в нього все чорним налом. Там проходить налоги, не оплачує і нічого не робить совершенно, понімаєте? І зараз ситуація така, що майже всі будинки в Побужі, вони всі потвали в війні. У нас, допустимо, 33-й, 35-й, 41-й дом, у нас вже внутрі розрушаються фундаменти, тому що вони приспособлені, ставці, всі, я зараз скажу, тому що не може бути будинок в такій агресивному середовищі. Я розумію суть питання, да. Дивіться, я розумію, що ви озвучили. Я вже запропонував формулу, по якій ми можемо діяти. Давайте. Хорошо, ми все розуміємо, так? Все, ми просто повторяємося. Ви кажете, що ви робите реформу до медицини. Так і зробили тих сімейних лікарів. Приходжу я, мій сімейний лікар, наприклад, поїхав, чи там вийшов, чи на виклик поїхав. Мені треба звернутися срочно до якогось другого доктора. Чи ви зложні? Стихай, вони зложні. Чому така реформа? Або записі немає. Чому я до другого лікаря не можу зробити? Він ніде. Іди до свого місця, до свого лікаря, якого ти записаний. Ти в мене не записаний, я тебе лічити не буду. Для вас така реформа. У нас. Дивіться, то не в нас. Ми зараз зустрічаємо за січку. Ви не спішите. Дивіться, друзі, ну я так думаю, що це більше якась побутова ситуація, ну, тому що ми насправді ж, ну дивіться, села громада, так, місто, має якийсь певний лікарський склад, ну, певна кількість лікарів. Це якраз питання також місцевої влади для того, щоб забезпечити обслуговування населення і медичними послугами, і освітніми, і все решта. Це ці люди мають для цього займатися. Законодавча база для цього є. Питання тільки у виконанні на місцях людьми, які за це відповідають, своїх обов'язків прямих. Розумієте? Це може бути персональна відповідальність якоїсь однієї людини, яка так себе повела. Кожен медик дає м'яко і пократи, він буде людьми. Я з вами згоден. І ви там нього запитали? А ви за такі речі зверніться в прокуратуру на нього. От і все. Він не хай, а вам не треба доказувати. Ви зробіть так, щоб він почав бігати по своїх проблемах, а не ви. От і все. Щоб він трошки піднявся з крісла зручного. Та нікуди вам не прийдеться лежати, перестаньте. Саме головне, не треба боятися, не бійтеся, розумієте? Тому що будете боятися, нічого не зміниться.
Ні, ходіть, ходіть до мікрофону. Ну давайте ще два питання все, бо ну, дійсно, друзі, мені вже потрібно їхати, в мене ще зустріч. У мене така вже обіда, така вже на душі, навірно, кожного з нас. Я скільки не приходжу до нашого селищного голови, прийшов, ага, він, яке питання, отаке-то, таке-то. А що далі? Все, оце все рішення. Тільки в мене криша, не тільки в мене. Ну, боліло вам від селищного голови від нього, так? Я дивлюся всім, тотально. Так, і взагалі не займаються цими вопросами нічого, фізичними. І от як нам рішати, як нам у нас підвал бюджетний. У нас підвал бюджетний. Мене ж тих людей, які не справляються своїми обов'язками. Осінь, як будуть вибори, будете голосувати за нових людей. Давайте, останнє питання. Ходіть ще ви, бо ви були не раніше, що тут. Так, минутку, подождіть. Ну, дайте ж ви. Давайте ви спочатку, а потім ви. Василь Ніколаєв, іменно місцеве питання. Іменно це місцеве питання. Бо тому що нема голови поселкового совєта, немає. Друзі, будь ласка, я вас прошу, ну це ж не мітинг, це ж ділова зустріч. Давайте по черзі. Ви послухайте немножко. Всі тут мене, навіть не всі, звісно, старші покоління мене знають. І все ви говорите о тому, що і криза тисячка. А рішає це все місцева влада. Це рішає голова поселкового совєта. Значить, ми самі винуваті, що ми такого вибрали. Все, на цьому закінчується. Ну я хочу ще обратитися до Івана Прокопча. О, вибачте, не Іван Прокопч, а Андрій Іванович. Андрій Іванович, вам не кажеться, що голова держадміністрації району ущемляє нас в посілок? Мені не те, що здається. Я коли бачу ці цифри в районному бюджеті, мене просто це в голові не вкладається. Ви подивіться. Дві громади однакові, все там і тут нічого. Ну про що ви кажете? Я ж іменно хочу вам сказати, ведь я ж вас учив у школі. Я пам'ятаю, вже точно. Слухайте. Я не упреком говорю. Я з вашим батьком дуже хорошо дружив. Ну ви зайдіть у сільську раду капітанки, я ж зараз там живу. Хіба це на сьогоднішній день, 21 рік, то що, такий сільсько-сільська рада? А деньги були виділені. І будинок культури. Я сам із сухого ташлика родом. Ви знаєте там який будинок культури? Там вже людей. Я був там, да. Там людей нема вже. Там на місці хороші люди, там нормальна влада, там люди, з якими можна розмовляти, вирішувати питання. Так опять же залежить все від місцевої влади. Я перепрошую, дивіться, я хочу просто, я знову ж таки, це та сама історія. Друзі, от реально боляче це чути, але взагалі я вже, це і на виборах казав, і зараз вам скажу. Скажіть, будь ласка, хто винуватий в тому, що ми так живемо? Ми, розумієте? Тому що таких вибирали, тому що пасивно до того віднеслися, тому що не аналізували, тому що слухали якісь популістичні обіцянки. Розумієте? Я ж кажу, зараз буде шанс на місцевих виборах знову. Уважно до того віднесіться, проаналізуйте, хто, що, як. І тоді вже ставте свій голос в бюлетені. Розумієте? Бо наші люди спочатку люблять вухами, розумієте? Люблять вухами. А потім не годують із-за того, що людина не справляється зі своїми обов'язками. Ну, це ж як ви ланцюгова реакція. Ще одне питання. Давайте ще ви і все. А, ви ще не сказали? От ви говорите, так? Синок, я вас не знаю. Ви не в обіду вам. Я не ображаюся, все нормально. Ви знаєте. Я нормально ділмаю. Та, що була влада, таку розвела корупцію. Яка? Хороше. Що зараз перейти до любого чиновника, а слушайте, у мене така обіда.
У мене є пай в Гурмі. Я пролежав 3 місяці в Первомайській больниці з ногою. Приїжджаю я 12 числа декабря байку вчити. Там Ліда Іванівна, як вона ж мене вкрила, я кажу їй, откуда у вас така неповага до людей? Скажіть мені, я до вас додому прийшов. Що ви думаєте, я закрила, каже, відомості. Ну, ви вибачте, ну це кожен час своє наболяче розказує. Андрій Іванович, прошу вас, значить, посілок Побужжя, для того, щоб він, не буду я вам говорити, що він розсвітав, ми всі тоді бачили це, все, ну, зараз настояще время, страх і ужас, я живу в Капітанці, значить, треба якось кошти сюди більші, ну, хто сюди прийде щось строїти, от не дай Бог, зараз за час не загнути цей завод. Дякую, я згоден з вами. Я з вами абсолютно згоден. Потрібно змінювати. Друзі, тишину, будь ласка, я вас дуже прошу. Останнє питання. Ми сьогодні обговорили важливе для нашого містечка питання створення громади об'єднаної. Це питання реформи децентралізації нашої. Але ж, от хотілося б почути від вас, як представника влади, от у нас буде проводитись, повинна проводитись, чи буде, чи ні, територіально-адміністративна реформа. Тому що мені кажеться, що це ми, створюючи громади, ніби ставимо під воду переді. Я зрозумію. Почнеться, є слухи, області нашої не буде, району вже не буде, це ми розуміємо. Кажуть, і області нашої не буде, і не почнеться потім оця суматова. Що ви нам скажете? Так, дивіться, значить ситуація наступна. Дійсно, територіально-адміністративна реформа буде мати місце. Думаю, що все-таки відбудеться укрупнення сьогоднішніх районів. Правда, називатися вони будуть, скоріш за все, що округами. Область зберігається. Обласна рада, будуть ради ОТГ і так далі. І плюс буде інститут префектів. Це люди, які будуть контролювати виконання законності і конституції на місцях, напряму представники від президента. І скільки буде районів? Я ще не готовий вам сказати, тому що ще в Міністерстві регіонального розвитку громад йде з цього приводу дискусія. Спочатку були слухи, що нібито 3, але я думаю, що буде десь в районі, може, 8-9, плюс-мінус, у таких округів. Але подивимося, це ще поки що тема до обговорення, вона ще не є на завершальній стадії, вона ще зараз вирішується. Так, дякую. Друзі, дякую вам. Отак можна досягати якихось результатів, таких розмовах. Тому я завжди закликаю, приходьте на ці всі зустрічі, беріть знайомих і тоді разом зрушимо з місця. Всіх вітаю. Давайте подякуємо нашому шановному гостю, народному депутату України Юрію Михайловичу Кузбіту. І я думаю, Юрій Михайлович, слушна пропозиція є. Ви бачите, що тут є громада, що тут є люди активні, що в них багато запитань. Я думаю, саме час організувати в Побузькому вашу громадську приймальню. Було б непогано. Дякую, я тільки за. Давайте про це поговоримо і організаційні моменти організуємо. Дякую. Якщо є бажання, ми нашого гостя подякуємо і відпустимо. Дякуємо. Але тим не мені, в кого що случилось, я бачу, що всі шукають Олександра Дмитровича. Богдан нічого не буде робити і не надійтеся. І як я чую, що він повищає тарифи до 4. І то може й до 5. Так що от зараз ви йдіть до Богдана Олеговича, заключайте договор на рік, а за це в течение року ви не маєте права розторгнути договор. І будете ви платити по 5 гривень, або по 4.
якщо... Голова селищної ради назначав, від імені нас. Я трішки, я зрозумів, що це стосується якраз питання, це стосується роботи ЖКХ і управляючої компанії, керуючої компанії. От, у мене, я ну, дещо так, вкратці затронув цю тему, але я знаю, що вона дуже важлива. І вона для всіх дуже наболіла ця тема. Я не хотів би там сильно поглиблюватися це питання, але я це питання знаю. Питання тут, основна проблема в тому, що просто штучно створена прокладка між послугою і фактично людьми. Для чого? Не зрозуміло. Є три людини, які один одному начальник. Нічого ніхто не робить, ви сплачуєте кошти. Ніхто не знає, куди, скільки, по-перше, ви сплачуєте, куди вони йдуть і на що вони йдуть. Ідіть спитайте, скільки вони зібрали і куди витратили ці кошти. І почуйте, що вам скажуть. Взагалі. Дякую. Це дуже, дуже слушне питання. Дуже слушне питання. Так. А там нажміть, будь ласка. От ми тут продивилися цей перспективний план, і чи я, може, прослухав, чи ні, ми ні слова не згадали про роботу нашого поштового відділення, так чи ні? Не було, так? От ми пропонуємо звернутися і включити, наладити роботу поштового відділення. Тому що, от у нас листоноші нема вже, мабуть, півроку ми ходимо за кореспонденцією, за газетами, все, і там страшне, що твориться. У капітанки кажуть, закрили поштове відділення, так? Немає, так? О, кажуть, що в Липовенькому закривають, значить, так. І це залишиться питання злободенним, я пропоную включити його у план розвитку, налагодження роботи поштового нашого відділення. Василь Михайлович, дивіться, дуже слушно. Я вам дуже вдячний за те, що ви звернули на це увагу. Але я знаю, що ця проблема фактично по всій Україні. По всій Україні маленькі поштові відділення, і навіть величенькі, і навіть в містечках закриваються. Немає змоги у них надавати послуги, щоб утримувати самих себе. Якщо у нас пошта буде тільки в тому випадку, в такому розумінні, як ми її завжди бачимо, тільки в тому випадку, якщо місцева влада буде дотаційно сплачувати комунальну послугу, приміщення, роботу листонош, тільки в тому випадку у нас буде пошта. Розумієте? Це питання навіть не до Укрпошти, це питання до місцевої влади. Дякую. Так. Цілком слушно. Я теж з вами згоден в цьому. Так, будь ласка. А ви можете взяти мікрофон і сказати про сервіс, тому що у нас немає від людей жодних цих секретів. Мікрофон. Так, розумію. Розумів. А, тобто, я зрозумів, що сплачуєте за послуги по безналу, а хто отримувач? В смислі, Бог, я не зрозумів. Тобто, як фізична особа? А як це може, як фізична особа, отримати кошти? Ну, я можу відповісти вам як юрист, фаховий юрист. У мене, до речі, сьогодні 29 лютого, рівно 24 роки, як я працюю юристом. Як то помню, 29 лютого я вийшов працювати з заводу управління Побузького ферронікльового заводу, тоді ще помните, так? От, і так, юристом. От. І я вам скажу, як юрист, як фаховий юрист, що це злочин. Ну що, ну, я не прокурор, я юрист. Розумієте? Так, будь ласка, кажіть. Правильно, згоден. Так, слухайте. Я обращаюсь до нашого мера. От скільки це вообще? У мене отака така заява. Так, розумію. У мене тече в квартирі, не тільки в мене, всього дома, і не одного дома, а у всіх. Так. І ніяких
не рішень. Кажу, дайте мені комісію, щоб ви прийшли, подивились, заміряли, чи що. Ніяких емоцій. У нас нема комісії. Такий посілок, нема комісії, навіть по жилищно-комунальному процесу. Я розумію. Ну, а що ділить? Що ділить нам? Дивіться, тут відповідь дуже проста. Я вам скажу так, що бюджет і фінанси тут навіть не першорядне мають значення. По-перше, повинна бути влада, по-друге, розуміння, а по-третє, бажання. Якщо немає влади, розуміння і бажання, то нічого не буде. Ну, напевно, так, я думаю. Я вас слухаю, будь ласка. Ну, у мене таке питання, щоб внесли перспективний план за інвалідів. Нічого не сказано. От у мене внучка інвалід, їй 18 років. Ми зараз стикнулися з такою проблемою переоформлення пенсії. І сказали нам, їй треба зробити карточку банкову. Пантусів нема ніде. Як у банк заїхати дитині інвалідів з банку? Розумію. Коло магазина, коло там такий пандус, туди ніяк інвалід не виїде. Які стандарти є, що робили? Є, дійсно, є стандарти. І дивіться, щодо інвалідів, я відповів за це питання. Коли я показував слайди, там соціальна політика, там указано, що програма, місцева програма підтримки інвалідів і людей літнього віку. Да, є, ну, не то, що вона, і немає. Немає цієї програми, тому що я розумію, що немає бажання цим займатися і немає коштів на це. Але з приходом нової об'єднаної територіальної громади, нового керівництва, я думаю, що цю програму обов'язково потрібно приймати і допомагати. І ще, вони живуть по Строїтельній 23. Це вже не одразу батьки обращались. Вони на першому етажі квартира. Дитина не ходить взагалі, вона сутками сидить у квартирі, а там в підвалі по коліна. Ну так, да, це знову ж таки. І дитина оце сутками дихає отим усьом. І куди не обращалися? Той відпирає, і той відпирає, той відпирає, і ніхто не хоче ремонтувати. Це питання ЖКХ, це зрозуміло. Ніхто не хоче. Вони вже куди не хочуть. Розумію. Дивіться, у мене до вас велике прохання, до всіх. Я от на хвилиночку хочу зосередити вашу увагу. У мене прохання до всіх. Є люди, які наділені відповідними повноваженнями від місцевої громади. Це органи місцевого самоврядування, це комунальні служби, комунальні підприємства, у яких є повноваження вирішувати ці питання. У нас громадська організація «Папуська громада». Ми з Тимуром вдвох просто зібралися для того, щоб зробити тут ОТГ. У нас це вийшло, і це дуже добре. Це трошки питання не до нас. Але я вам відповім, що якщо немає на місці влади і у влади немає бажання їх вирішувати, не, нічого не буде. Андрій Іванович, ну, я думаю, що ви з вами знайомі. Хочу вам поблагодарити за час юридичної послуги, яка допомогла мені в житті. Дякую. Приємно чути. Да. Ну, давайте більш сторонів. Ви видали ідеальну програму. Дякую. Типа, якби, ну, дай Бог. Була научна степень, то должны работать научные институты и все остальное, и бесплатно. Дякую. Помню, доклад Гончарука, 84 тысячи гривен. Так? То есть, хватит ли нам денег на все? Дивіться, це дуже слушне запитання і дуже дякую, що ви його задали. Те, що ми показали, це дійсно та програма, це програма максимум. Що необхідно зробити? Зрозуміло, що не буде на початку вистачати коштів бюджету місцевого, з податків, з субвенцій і так далі, на все, що ми зараз, вплоть до басейну і кінотеатру, не буде вистачати. Але, якщо якщо є люди, які можуть на себе і хочуть на себе взяти відповідальність за її здійснення,
то можемо просто дати слово про те, що поступово, крок за кроком, кожен місяць, кожні півроку, кожен рік це буде робитися. Допустимо, я вважаю, що давайте, от первоначально це зберігати лікарню. Да, обов'язково. Допустимо, виділяємо. Всі ж останні програми ми вставляємо. Громада, допустимо, ви правильно сказали. 400 мільйонів бюджету району, 12 Уському, да, усімлені. Да. Ну, це так, це естественно, так? Вот. Естественно. Ну, надо ж, нашу громаду придет, вытошли, новенькі, побудуть. Це пропорционально. Дякую. Ні, розумієте? Це якраз неестественно, потому що так не повинно бути. Да, це неестественно, тому що бюджет району 200 мільйонів, більше, ніж 200 мільйонів, а, да, 240 мільйонів, а бюджет Бабуського 3 мільйона. Це неестественно і так не повинно бути. А утримання Голованівської районної адміністрації 40 мільйонів, щоб ви розуміли. Так, і ще просто. Ми ж з вами, коли буде громада, ми з вами створимо всі служби. І налогову, і пенсійні, і соц, і все остальне, і поліцію, так? Допустимо. Ви согласні? В громаді все це повинно бути. На це повинні бути великі деньги. Ні, дивіться, якщо можна, я трошки поясню. Ті служби, які ви кажете, оці служби, да? Там де кабінети, начальник, заступник, два цих секретаря, під них ще два спеціаліста і ще один залучений працівник, оце система, оця не потрібна. Одна людина, яка займається податками, податковою звітністю, одна людина, яка займається землею, державний земельний кадастр, одна людина, яка займається збутом, енергозбутом, одна людина, яка займається газовими питаннями, не більше, нам більше не потрібні ці всі посади. Все. Ми сьогодні з вами, як ви вважаєте, дотаційний район чи прибутковий? Будь ласка, районний депутат краще всього знає. Значить, давайте на рахунок нашої спроможності і бюджету. Бюджет складається з власних надходжень, які, ну, у вигляді податків, різних податків. На цей рік запланованих податків місцевих надходжень 97, ну, близько 100 мільйонів. Це ми збираємо. Ніде немає такого крупного підприємства в області, як ПФК. Проаналізувавши податки за 18 рік, вони майже такі, як за 19, вже не хотілося більше як-то турбувати. Місцевих податків сплатив, допустимо, завод різного рівня 36 мільйонів. Тобто на кожного, це умовний розподіл, я скажу, на кожного працюючого, а працює 1800 працівників, більше 20 тисяч податків. Да? Тобто, будучи 19 грудня на засіданні обласної робочої групи, де стояло питання, чи бути в нашій громаді, чи не бути, я з цілою папкою компромату про нас, як нас тут ущемляли і так далі, ну не в тому діло. Оголошувалося функціонування уже створених ОТГ. Мене що вразило, що кілька ОТГ, в яких відібрали кошти. Розумієте чому? Не тому, що вони це. Існує формула якась там, ну, спеціальна розрахунку на кожного жителя. І ці ОТГ вже так ефективно працюють, що надо, щоб відрахували до центрального бюджету. В тих ОТГ немає такого комбінату, розумієте? І вони якось так функціонують. Я думаю, що ми спроможна будемо громада, маючи такі надходження. Якщо взяти освіту, вона фінансується окремою статтею. Да, яка не стосується надходжень. Якщо взяти, наприклад, і там пенсійні, все, що у нас така, от вам це прийдеться, вони фінансуються окремо з пенсійного фонду. Тобто, враховується все, нас, ми розраховуємо, що будуть надходження. І все тому подібне. Да, будь ласка. Я тільки одне питання. Чому розділяють у нас в районі і взагалі, мабуть, в усій Україні дошкільну освіту і, ну, шкільну, так? Да? Чому вчителям платять 20%, 30% за престижність, а нам, вихователям, 5%?
відсотків. Не престижно буде вихователем. Я знаю це. Я знаю, що ви знаєте, бо ваша дружина теж вихователь. Чому не вирішується в районі це? Тому що ми знаємо, що це платиться із місцевого бюджету. Чому в нас завжди нема на нас коштів? Да, це дуже болюче питання, я це знаю, воно трошки навіть і сімейне. Річ у тому, що все скинуто, оце якби розподіл, на мій погляд, несправедливий. І от при нашому ОТГ ми плануємо дійсно урівняти, тому що на сьогоднішній день якось наче гроші є і чомусь їх завжди не вистачає в районному бюджеті. От на оце доречно, да. Ці самі доплати до 20% це повинна зробити місцева влада. Якщо звертались до неї, якщо депутати знають свій бюджет, вони повинні дійсно дати відповідь. Голованівська сільська рада своїм вихователям доплачує із Голованівського бюджету, а наша селищна рада навіть не знає, звідки ми фінансуємося. Розумієте, бюджет селища Голованівськ майже 14 мільйонів. Бюджет запланований Побуського 3,8. Такий несправедливий збір податків, тому що ну, в них там заправки, я цікавився. А, наприклад, якщо взяти ПФК, він сплачує тільки екологічні на місцях, все інше йде до районного бюджету. От у чому нас боязнь. Наприклад, тут в нас хочуть, наприклад, різні підприємства, одна з, ну, наприклад, відкриватися, одна з моїх бачень і вимог до них, це щоб офіс знаходився тут, на місцях. Чи то Сетло там Липовенька, чи то селище Побузьке. І тоді відповідно надходять податки. Да, на жаль, це така ситуація, що податків не вистачає. Можливо, і через це. І якщо поставити дійсно в ран вихователя і педагога, і воно виходить, що навіть вихователь нібито не має такого статусу, як педагог. Хоча це болюче питання. Ми плануємо, навчаємо і думаємо це. Я за свій діяльність подавав дуже багато депутатських запитів по різних питаннях. На жаль, ваші депутати районної Побузьки, ну, вони самоусунулися від виконання. Ну, і мені приходиться і за капітанку думати, і трохи долучатися за Побузьке. Одним з моїх критичних зауважень, наприклад, було, коли виділили кошти на будівництво мініфутбольного поля в Голованівську, зразу зрозумів, що в Голованівську. Я вів боротьбу, я критично робив зауваження. І знайшлося, наприклад, що вже і в Побужі. Можливо, я вплинув, можливо, так, і це випадковість. Навіть так буває. Один з моїх питань, наприклад, на одній сесії, ви, наприклад, твій голос був вирішальний при голосуванні, коли, наприклад, закривалися ФАПи. Я просто не дав голосу, і так сталося, що от, ну, питання стали узгоджувати потім сільськими головами. Ну, складно працювати, але приходиться дещо брати ініціативу в руки. Будь ласка, Віта Васильівна. Я вибачаюся, що вдруге. Хочу, знаєте, Андрій Іванович, я до вас хочу звернутися. Андрій Іванович. Я уважно слухала вашу промову і створену вашу програму. Вона є дуже доцільна, дуже приємна. Але там також не вистачає не тільки Укрпочти, а ще одного такого важливого питання, яке стосується кожного з нас і того, що ми не маємо коли і не маємо кому висказатися. Ми є, кожен з нас, абсолютно юридично незахищений. У нас в поселку немає юридичної допомоги. Я вже не говорю про безкоштовну, але хоча б якась мінімальна, куди би люди йшли там і розказали за порушення з боку органів влади, розумієте? Ми не можемо їм довести, бо як мені кажуть, ти ніхто. А коли ти приходиш і кажеш, я громадянин України, їм це ні о чому не говорить, бо вони такі самі громадяни України, але вищі по статусу за посадою з вищими зарплатами і більшими можливостями. Тож я до вас хочу звернутися сьогодні. Може хтось також долучиться до такого прохання, що створіть, будь ласка, не чекайте 25 жовтня. Будь ласка, сьогодні, завтра подумайте, осмисліть, як ви можете надати жителям, підготувати їх до виборів, щоб вони з цими бумажками не йшли до вас. З баками, у мене також купа бумаг, але вони абсолютно невирішаємі без юридичної допомоги справжнього юриста. На честь вашої річниці сьогодні, так як ви на цій сцені і ведете ці збори головні, то я думаю, це буде непогано і для кожного жителя, і будь-якого села, тим більше жителя уже майбутньої нашої ОТГ.
Може, тоді ви розв'єте, це буде прям офіс юридичної допомоги, але на сьогодні бодай одну людину, бодай якийсь день в тиждень. Я не знаю, як хочете, хочете ви її надавайте, хочете пришліть людину, але займіться цим питанням, будь ласка. Добре, добре. Дякую. Це дуже слушно, я дуже вдячний за таку пропозицію. Знаєте, я розумію, якщо в штаті місцевої організації адміністрації є юрист, який може надавати якусь допомогу, наскільки я розумію, що в штаті селищної ради немає, да, юриста? Просто я не знаю. Немає юриста. Навіть якщо він є, то до таких послуг він не надає, да? От. З другого боку, юридична послуга – це ж ну, небезкоштовна річ. Але, зважаючи на те, що ну, трошки ми от, є вже організацією, вже, є вже юридичною особою, і зважаючи на те, що ми на себе беремо відповідальність на те, за те, що от ми зараз оголосили, от, то, будь ласка, звертайтеся до нас, що буде у моїх силах, як юриста, як фахівця, я допоможу. Як будемо, так. Як будемо, я не буду справлятися, то я вже буду залучати якось своїх колег. Дякую. Це дуже слушно, так, дякую. Андрій Іванович, я хочу зрозуміти, ви то говорили, що допомога про поховання, це буде при громаді, так? Так. А зараз? Зараз є якась допомога у сільській, у посовєті, у поселковому совєті? Розумієте, я не можу відповідати за селищну раду. Наскільки я знаю, то такої допомоги ніхто не надає, жодна... Ходили люди і спрашували, сказали, що є, але немає коштів. Немає коштів, так. Ну, а ті кошти повинні виділятися звідкись, Ілля? Ні, дивіться, за це все відповідає місцевий бюджет. Немає недостатньо місцевого бюджету, недостатньо коштів. Будемо намагатися, щоб... Це гроші повинні з місцевого бюджету. Розумієте, який розподіл коштів? Є цільова програма, чи навіть немає цільової програми, але є рішення селищної ради щодо виділення коштів на поховання, допомоги на поховання. Подивилися в кінці року, залишаються якісь кошти, які можна на наступний рік перенаправити якраз на допомогу на поховання. Немає таких коштів, вони не направляють. Але ж, може цього і не відбувається, я не знаю. Тому що, знову ж таки, на це все повинно розуміння бути і бажання. Вони сказали самі, що є так. Є розуміння і бажання, немає коштів. Ну, немає коштів. Може так, я не можу нічого сказати. Дуже вдячні, що ви сьогодні були присутні, що ви брали участь у наших обговореннях. Ми всіх запрошуємо до нашого громадського об'єднання. Дякуємо вам за вашу працю.